Так, друзі, у нас сьогодні 26 травня. Пройшов невеличкий дощик. Проводимо, значить, прополку картоплі. Отакий, значить, у нас агрегат. Поцепили ззаді ще дві борінки, підігнули їх під рядочок. Зараз покажу, як виходить. Так, агрегат польський, називається Агромет. Ми його трошки модернізували. Здається, 82-го року випуску. Так, значить, отак виходить, дивіться. Тут рядок прибитий. Ну, видно, що є уже бур'ян, забур'яненість. Ось вона сидить. Ось уже жук починає тут хазяйнувати. І оцю корочку отак, значить, ми розбиваємось, дивіться. Ось вирваний бур'ян. Получається класно. Так, значить, одна тут площа готова вже. Зараз переїжджаємо на іншу. Тут ось в діда натурпродукт посаджений. Вже видно рядочки. Ну, не той натурпродукт, що 309, а той продукт, що звичайний табак. Отакий. Скоро тут дід буде робити своє производство. Видно рядочки. Буде він тут його полоть, підживлювати. Не знаю, що він тут йому робить. Ну, табак хороший. Сам не курю, казали, що хороший. Без всяких там добавок, як то кажуть. Так, значить, отакий процес. Зараз переїжджаємо на іншу ділянку. Пару кадрів вам вставлю, як воно працює ближче, так, щоб побачили. Ну і отакий, в принципі, весь процес роботи на сьогодні. Так, переїхали ми на іншу діляночку. Проводимо ту ж саму роботу. І тут у нас посіяний ячмінь. Ячмінь посіяний, значить, на сіно, який сорт, не знаю, ну, отак він, значить, виглядає, дивіться. Є отакі сліди на ньому. Покущився він доволі таки непогано. Ніяких тут обробок не проводилося, нічого. Це ячмінь на сіно. Сіявся він разом із травою стоколос. Але щось я тут хто знає, де трава, а де сам ячмінь, ще поки нічого не видно. Отакий він має вид. Рядочки всі позакривані. Хороший. А отам он чамора торосі посіяна. Кукурузка. Якась, не знаю, із цього, із каратулі. Якийсь там сорт. Ну, ми кажемо на нього Чамора Торосі. Так, отакий ячмінь, отака робота по картоплі. Значить, нічого нового. Все те саме, що я показував, як на тому городі працювали, те саме і тут. Тут забур'яненість трошки більше, ну і зараз воно все приведеться в порядочок. Отак воно виходить. Бур'ян весь витягує. Отак. Не знаю, на камеру передасть чи не передасть, ну, картопелька не пошкоджується.
Як бачите, трактор у міжряддя входить нормально, нічого, рядочки не топче. Все виходить доволі прекрасно. Чікс. Отакий юмзик, хто не бачив іще. Казали, що не потягне сівалку.